отключились, не ждали, а мы уже вас ждем здесь, потому что 5 часов, и мы продолжаем. Сегодня будем спілкуватися про 3D-принтер від самого Disney. Сколько ручек Паркер разбилось при тестовой своей полетной погоде, можно так сказать. Ну, а ще Лайка буде таким чином розповідати вам, точніше, докладати питання, а ви дуже легко відповідаєте, забираєте усі наші подарунки, сюрпризи, червону чашку, запас кави, лавіку, мене, жартую. Тільки першу частину подарунків. Ну, а просто зараз переходимо до фактів, які дійсно слід знати усім, хто буде розпочинати свої стартапи, відкривати свої стартапи або ж бізнес. Отже, Паркер, ну, всі знають, що це дуже дорога ручка, так? І взагалі-то її дуже так преміально дарувати людині. А еще она имеет пожизненную гарантию. Именно таким образом компания ручек Паркер сделали креативную и очень эффективную рекламу. По задумке с края большого каньона ручки были бросались вниз с высоты там сколько? Тысячи метров, кажется. Да, так. И они приземлялися, и жодних подряпин на них не было. И таким чином они пригорнули лояльных людей до Паркера. Да, естественно, такой трюк он просто популяризировал ручки Паркер. После этого считается, что у них действительно есть пожизненная гарантия, и они совершенно не в силах поломаться. Ну а тем часом Disney представил 3D-принтер, который делает игрушки из тканины. Взагалі, это причудово выглядит, но лячно, честно говоря, потому что вместо пластика используется просто тканина. Вона собирается шарами и склеивается, мы просто сейчас за этим спостерігаємо, а потом вырезается за помощью лазера необходимые краечки или параметры. А вообще готовый сам предмет, он похож больше на куб. После, вот как раз это тот финальный вариант. Вначале был куб, после вырезалась определенная фигурочка. Кролик, и теперь это настоящая игрушка. Диснею спасибо за наше прекрасное будущее. Дитя, яке зростає разом із людиною, це дійсно дуже потрібна річ, яка буде рятувати багатьох людей на нашій планеті, тому що є люди, які дійсно не мають величезних грошей, наприклад, там в Африці і багатьох інших країнах. Так ось винахідник, новатор Кентор Лі винайшов дивовижну річ, взуття, яке зростає разом із дитиною. Тобто її можна легко регулювати за допомогою спеціальних закльопок, які ми і бачимо. Ведь действительно в бідних районах нашого міра діти не можуть собі дозволити носити обувь, а значить, швидко ранять ноги, да і просто постійно грязнить свої ноги. Так, а тут взуття таке коштує лише 10 баксів, і таким чином можна дійсно не збирати усім гуртом, там усіма країнами, планетою і всіх одягти та взути. ІДЕХ та Нескафе три в одному віддають тричі по 100 тисяч гривень на реалізацію найкращих стартапів. Зареєструй свій проект на idxnescafe.com.ua. Це твій шанс втілити власний стартап. А еще у вас есть замечательный сейчас шанс быть сегодня победителем, если вы правильно отвечаете на вопрос викторины, который я, кстати, уже приготовила. Итак, вопрос. Как называется одежда из LED-подсветкой для собак? Первый вариант – iDog. Второй вариант – диско-дог. Или же третий вариант – LED-дог. Нет, хот-доги, пожалуйста, оставляем на следующую студию. І в следующий день. Правильно відповідаєте, і ми знаходимо два переможця. І ви забираєте червону чашку та запас кави від нашого спонсора. А сьогодні ми мали честь познайомитися із чарівною дівчиною, художником, яка також нас навчила малювати. Отже, Неля, дякуємо тобі величезно за твій проєкт у DVD. Це не є основне направлення нашого бізнесу. Це більше як допомога молодим художникам українським, у яких немає фінансових можливостей. Заплатить галерея за выставку, потому что это достаточно дорого, аренда галереи. Удивляли мы не только Давину, удивлялись еще и вместе сами с помощью наших звезд, которые отвечали на вопрос, что такое джет-лаг. Джет – це щось в мене таке дуже американське. Що-то там з удачей. Нехай щастить. А лад – це як український лад, не знаю, якийсь там феодальний лад, ну щось таке. Удачливий піджак. Ну что ж, мы выяснили, что джетлаг это все-таки смена часовых поясов. А у нас в свою можно очередь... Можно я не буду свои поясы давать? Ну, я тебя накажу после студии. За неправильный 50 ответ. Оттенков у нашему разумению червоного все-таки. Дивіться стартап-шоу уже завтра и дізнаємося про все-все-все-все. Найвищі технології, новинки, стартапи, лавіка, мистер Сані. Бай! Бай-бай!